Вітаю вас, шановні друзі. Це проект «Теледоктор» на Першому міському. Передача про здоров'я. І ви знаєте, коли тільки лише починалося реформування медичної системи, дуже багато мешканців нашого міста і взагалі країни почули про такий термін, як сімейний лікар, декларація, і що треба собі його заводити. Тож обрати сімейного лікаря поспішали тоді всі. Зараз певна кількість людей все ж таки залишається без подібних підписаних декларацій з сімейним лікарем. Але цьогоріч, як мені стало відомо, не бувала велика кількість лікарів молодих прийшла на саме цю посаду, на саме цю спеціалізацію. І сьогодні ми поспілкуємося про, в принципі, всі відносини пацієнта і сімейного лікаря з нашою гостею Іриною Какарук, сімейною лікаркою. Вітаю вас, пані Ірино. Я прийшла сьогодні з новиною, тому що в серпні цього року, 1 серпня, прийшло дуже велика кількість нових спеціалістів, сімейних лікарів, і максимальна кількість по городу прийшло, це 13 лікарів в Саксаханському районі в центрі первинної допомоги номер 4. Угу. Я прийшла це сказати, тому що дуже багато пацієнтів залишається без лікарів, без свого лікаря по різним причинам, і якщо дійсно хтось знає, що в нього немає лікаря, або по такій причині, що йому не вистачило місця свого лікаря, він поїхав в другий район міста, деякі навіть в друге місто їздили заключати декларацію, тому що це важливо. Зараз є можливість звернутися в свою лікарню, дізнатися, чи є там новий лікар. Знову вони всі є, вони ще ніхто не понабирав певну кількість, вони всі беруть. І заключити декларацію з тим лікарем, з яким їм подобається, і саме важливо, в тому місці, де їм зручно. В Саксаганському районі 13 нових лікарів, тому в Саксаганському районі, якщо поспішити, всім не вистачить. Але тим не менш, тим людям, яким зараз треба, щоб вони почули це, що є місця, щоб вони звернулися і заключили декларацію. Так, зрозуміло. Ну, а взагалі-то, давайте розглянемо тепер поняття «сімейний лікар», знов повернемось до нього. Що входить в обов'язки цієї людини і що вона має контролювати з точки зору відносин зі своїми пацієнтами? Взагалі, дуже багато контакту з лікарями. Ну, більше, мені так здається, напевно, на відсотків 50 з усього контакту з пацієнтами, з лікарями, займає контакт з сімейним лікарем. Тобто це перший лікар, до якого пацієнт звертається, коли з ним щось трапилося. Також ми робимо дуже багато документальної роботи. І ми беремо участь в житті пацієнта з самого початку до кінця. Навіть між сімейними лікарями є така шутка, що без сімейного лікаря навіть померти не можна. Ну, це так. Так, тобто всі процедури, які супроводжують певні процеси медичні, так, ви контролюєте? Я зараз коротко поясню, як це виходить. Допустимо, жінка завагітніла, вона стає на учет, треба, щоб була декларація сімейним лікарем. Зараз гінекологи не беруть на облік без добросовісно заповненої декларації, з усіма, щоб вона була правильного сімейного лікаря. Тобто вона на облік не стає без сімейного лікаря. Декретні відпустку вона не отримує без сімейного лікаря, без повноцінно заключеної декларації. Якщо жінка народжує, для того, щоб зареєструвати дитину в пологовому будинку, реєструють цю дитину спочатку в пологовому будинку, видають довідку. Для того, щоб отримати цю довідку, у пацієнтки у матері повинна бути декларація з сімейним лікарем. Тобто жінки маються, бігають, заключають декларації, навіть в інших містах буває таке, тому що вони не можуть уйти з пологового будинку зі своєю дитиною, тому що вони потім не зареєструють. Далі дитина приїжджає додому, і в перші дні, перші три дні її знову ж відвідує сімейний лікар, і для того, щоб зрозуміти, що з дитинкою все добре. Перший тиждень, там на два тижні ми приходимо, далі маленьких діток треба спостерігати кожен місяць. І знову ж дітки ходять до сімейного лікаря, спостерігаються, важаться, міряться, роблять щеплення, що також дуже важливо. Далі дитинка йде в садок. Щоб піти в садок, треба довідка від сімейного лікаря. Хто ж її дасть? Тільки тоді, коли є декларація. В садочок вони відбули, дітки йдуть в школу оформляється, вони також тільки через довідку від сімейного лікаря. Далі юність, це таке, але вони також кожен рік проходять профогляди, щеплення.
Це через тільки з дозволу благословення сімейного лікаря. Так, розумію. Тобто обов'язків велетенська кількість, і в будь-якому віці сімейний лікар – це зараз необхідний персонаж в житті кожної людини. Так, добре. Зараз ви нам розповіли новину про те, що у Сексаганському лише районі 13. Так, в інших районах також є молоді спеціалісти, але їх поменше. Десь по 3-4, у кого 5 молодих нових спеціалістів. Я, наскільки розумію, це велика кількість, 13 людей, так, які приходять роботу брати саме сімейного лікаря. Скажіть мені, чому цього року так обумовлено, як ви вважаєте? Так склалося. Річ у тому, що випускається сімейних лікарів достатньо велика кількість кожен рік. Але вони якось розходяться, тобто вони приходять працювати. І раніше, до реформування, зарплати були маленькі, умови праці були жахливі, дуже багато чого не вистачало. Тому нервова система лікарів просто не витримувала. Вони уходили в інші, в косметологи, в Польщу, на медпредставників, хтось просто уходив. Або вирішили, що це не їхнє. Зараз реформуванням, реформа в нас уже з 18-го року, це вже 4-й рік, багато чого змінилося. Підвищилась зарплата, підвищились умови, матеріально-технічне оснащення підвищилося і покращилися відносини пацієнта і сімейного лікаря. Це дуже важливо, тому що пацієнт вибирає свого лікаря і лікар частично також вибирає своїх пацієнтів. Так, розумію. Добре, тоді питання від, скажімо так, дорослої аудиторії, і, в принципі, законне питання, чи взагалі слід звертати увагу на кваліфікацію людини, яка щойно ось після інституту потрапила до медустанови і є сімейним лікарем. Тобто, деякі люди будуть боятися в будь-якому випадку. Тому що молодий спеціаліст, маєте на увазі, що немає досвіду. Так. Спеціалісти просто учаться як за партою 6 років, а після того ще 2 роки вони навчаються в нашому центрі. Тобто більш досвідніші спеціалісти їх навчають. Я також спілкувалася з такими спеціалістами, я також навчала інтернів. Робимо ми це максимально добре, розказуємо їм все по максимуму. І перші 2 роки вони також працюють уже як інтернами, але по факту вони працюють іноді навіть більше, ніж лікарі. І за ці 2 роки вони отримують достатньо досвіду для того, щоб не нашкодити, і для того, щоб виліковувати хоча б самі прості елементарні захворювання, з якими пацієнт може звернутися. Тобто ті захворювання, які повинен він лікувати по своїй специфіці. Далі, звичайно, лікарі більш навчаються, проходять курси, далі там курси по лору, пройшов по гінекології, вони можуть більше розширювати свої знання і можуть лікувати більше захворювань і не направляти до вузьких спеціалістів. Цим відрізняється молодий спеціаліст від більш досвідченішого. Але спеціаліст, який вже отримав спеціальний сімейний лікар після інтернатури, до нього не треба боятися звертатися, тому що він не нашкодить і елементарно те, що він повинен лікувати, він вже вміє лікувати. Спілкувалася з цими спеціалістами, я їх навчала також, і я впевнена, що до наших спеціалістів в Саксоганському районі, 4-му центрі, можете звертатися, записуватися, і вам буде все добре. Так, добре. Ну, дізналися, трошки розвінчала, можливо, міф про саме кваліфікацію так молодих лікарів. Та й тим паче, на мене цифра 8 років, так? Ну, 6 навчання чистого і 2 роки вже практичного навчання, практики. Вона справляє велике враження. Я думаю, що більшість людей зі здоровим глуздом все ж таки будуть дослухатися до цього і обирати і молодих спеціалістів в тому числі. Скажіть, будь ласка, а в яких випадках складається так, що людина не може заключити декларацію з своїм сімейним лікарем? Насправді, на даний момент в Україні це достатньо поширена ситуація. І, виходить, до серпня цього року це була досить поширена ситуація, тому що лікарі звільняються періодично, змінюють місце роботи. І взагалі лікарів менше, якщо брати, що один лікар може взяти тільки 1800 населення, не більше, то лікарів менше, ніж пацієнтів, і так виходить дефіцит. Але це тимчасова ситуація, так як з реформою роблять достатньо, попідвищилась зарплата, і зробили такий фактор, що пацієнт може вибирати свого лікаря.
І якщо з цим моментом, що зарплата підвищилася, умови покращилися, лікарів буде з'являтися все більше молодих спеціалістів, тому що умови праці добрі. І прийде такий момент, що пацієнт може вільно вибирати собі лікаря, і буде здорова конкуренція. Зараз, якщо чесно, здорової конкуренції недостатньо, тому що багато лікарів нехтують цим, вони зрозуміють, що пацієнт нікуди не піде, йому нема куди. Але це тимчасово, скоро все покращиться, і умови надання медичної допомоги будуть все кращими. Угу. Ну, виходячи з позитивних ваших відгуків, із самої динаміки розвитку цієї професії і реформування медичної системи, можемо робити подібні висновки. Так? Скажіть мені, будь ласка, людина без декларації, якщо вона без декларації, взагалі, наскільки може гармонічно співіснувати з іншими верствами суспільства? Тому що, ну, ми почули від вас, так, буквально від народження і до смерті супроводжує сімейний лікар. Добре. Лікар дає дозвіл на захоронення, на довідку, з яким пацієнти можуть захоронити свого родича, тому можна, звісно, але буде проблемно. Звичайно, це набагато проблемніше. Вихід є, тобто є медиком, який консультує за гроші, консультація вже 580 гривень, тобто вони можуть звертатися платно. Є частні клініки і ФОПи, які можуть відкривати лікарняний, знову ж за гроші. Тобто все буде дуже дорого. Обстеження будуть також дорогі за суму в державних клініках. Ну і пацієнт, який його нема декларації, він може розраховувати тільки на невідкладну допомогу. Тобто на ті стани, коли йому буде безкоштовна невідкладна допомога, це ті стани, коли стан його здоров'я загрожує йому життю. Все інше йому просто не будуть допомагати, він буде звертатися до частні клініки і платити за консультації. Консультація вузьких спеціалістів також іде платно, госпіталізація попланова також, тільки платно, тільки в частних клініках. Це дуже дорого. Угу. Так, ну не кожен зможе таке собі дозволити, тому все ж таки актуальність декларації, особливо в такий складний економічний період, як зараз, набуває все більшої обґрунтованості. Так? Добре, а чи можна змінити лікаря, наприклад? Ось попрацювали з одним спеціалістом, бачите, що хворію часто, лікар часто не може мені приділяти достатньо уваги. Можливо, така ситуація в родини. Так, ми працюємо через Національну службу здоров'я НСЗУ, працюємо через програмку МЕДЕР, це електронна програма для того, щоб ми бачили всіх своїх пацієнтів. І ця програма дозволяє змінювати свого лікаря. Раніше вона дозволяла змінювати раз на добу, зараз навіть частіше, ви можете це робити. Але, по-перше, нема куди бігати. Ви зараз, якщо побігаєте, тут ці 13 спеціалістів вже скоро наберуть, і все, бігати вже буде нікуди. Один момент, а другий момент, я ж вже обговорила, що лікар також вибирає собі пацієнта. Лікар не може відмовити, якщо в нього не набрано певна кількість пацієнтів, але ж лікар може сказати, ой, то я вже набрала. Так от сказати неправду, може лікар цього сказати. І якщо до нього звертається пацієнт, скаже, я хочу з вами заключити декларацію, лікарі вже також попрацювали, також не хоче ніхто з лікарів проблемних пацієнтів, тому вони стали вести себе набагато краще з формуванням реформи. Заходив в програму і бачить історію цього пацієнта, де він був. І якщо там і бачить, з ким були раніше декларації. І якщо дивишся, там було декілька лікарів, ми лікарі друг друга знаємо, спілкуємося. Я розумію, що да, цей лікар звільнився, цей лікар пішла в відпустку декретну. Ну да. А ось тоді наступні 10 ще працюють, так? Да, а буває, заходиш, а там дійсно такий от список, там лікарів 10-12, і думаю, так. Якщо йому попередні 12 лікарів були недобрі, так, не то я думаю, і я йому буду не до вподоби. Тоді лікар може сказати, що от я вже набрала, мене місця немає, навіть там, де воно буде. Слухайте, ось такі навіть ви нам підводні камені. Поки пацієнт розбереться, скільки набрав цей лікар вже населення, ну, чи в нього є ще вільні місця, лікар швидко добере, ну і він не попаде до нього. Так що не треба так робити, лікарі все бачать. Так, тобто робимо висновок, що не лише пацієнти такі хитрі. Так? Так. Є і вже досвід у лікарів, яким вони активно користуються. Добре, Іро, я вам дякую за те, що ви завітали до нас, розповіли так яскраво про відносини сімейних лікарів і їхніх пацієнтів. Так. Побажаю вам наснаги, удачі вашим колегам у наборі нових пацієнтів. Дякую.
Ну що ж, друзі, ви дивились проект «Теледоктор». Сьогодні дізналися більше про сімейних лікарів, як до них потрапити, які послуги можна отримати і чому важливо мати декларацію. Тож, якщо у вас ще її немає, будь ласка, зверніть на це увагу. І поки, наприклад, у Сексаганському районі та й в інших наших районах міста є вільні місця у сімейних лікарів, які щойно приступили до своєї практики, будь ласка, користайтесь їхніми послугами. Ну, а ви дивились проект «Теледоктор». Моє ім'я Микола Малкович. Побачимось на першому міському.